Вітаю, Максим, тебе на рідній моїй батьківщині. Це місто Благовіщенське, Кіровоградська область. І зараз ми знаходимося з вами на березі славнозвісної річки, річка Синиця. Річка Синиця, яка протікає межами Кіровоградської області, і ці гарні береги сьогодні зустріли у нас дитячі змагання. Ми не змінюємо своїх традицій, і відповідно сьогодні о 6 ранку, дякуючи тому, що до нас завітало безліч гарних рибалок, це маленькі дітки до 16 років, які будуть приймати сьогодні участь в дитячих змаганнях по вилову риби. Дякуючи телеканалу «Трофей», який кожен рік до нас завітає на наші береги, відповідно, ми сьогодні будемо з тобою слідкувати, як проходять наші гарні змагання. Хочу від себе відмітити те, що кожного року діточок на цих змаганнях стає все більше і більше. Добра, чудова організація, це дуже важливе питання. Дякуючи громаді, дякуючи підтримки мерії, адміністрації, що вони все облаштували зону нагородження. Це є дитячі змагання, ми не залишимо нікого без подарунків. Ми приготували подарунки для всіх і від громади рибалок, і від телеканалу «Трофей». Ми надіємося на те, Максиму, що рано чи пізно ми запросимо сюди безліч рибалок, які приїдуть в межах України і також будуть приймати участь з нашими дітками в змаганнях. Що ж я хочу сказати, щоб глядачі добре нас зрозуміли, справа в тому, що якщо дітки до 16 років, то відповідно біля них є дорослі люди, які допомагають, безумовно, які допомагають, і вони слідкують, щоб, не дай Бог, дітки там щось собі не приробили, вони інколи допомагають закидати вудку, інколи навіть допомагають одягати гачок, там, черв'ячок чи то опариш. До речі, хочу вам щиро подякувати за те, що ви порадували наших рибалок такими приємними подарунками. Ви привезли нам опариш, ви привезли нам пінки і ви привезли нам безліч червоного черв'яка. Максиме, не будемо зволікати час, підемо, відправляємося на берег нашої річки і прослідкуємо, яка ж сьогодні проходить рибалка у наших учасників змагань. Змагання продовжується, всі рибалки зараз з увагою слідкують за своїми поплавками, хто ловить на поплавчані вудки, хто ловить на донні оснастки, тобто це можуть бути спінінги, а навіть бачив десь у діточок є і фідерні вудлища. Скажу відверто, що мені дуже приємно за ними слідкувати. Адже підходиш ззаді, вони тебе не помічають і чуєш їхні розмови, як вони одягають черв'ячка, як вони там старанно одягають опариша. Все просто святково, атмосфера дуже чудова. І як має бути рибалкам з досвідом, вони всі сидять тихенько. Навіть зараз я з вами спілкуюся трішки шепотом для того, щоб не заважати нашим рибалкам. Очень классно, что делают соревнования для деток. Я так понимаю, с каждым годом все больше и больше деток. Да.
И вот мы тоже приехали. И я дуже радий вас зустрічати. А дядушка там відпочиває десь на креслі, допомагає своїм внукам одягати черв'ячки. Да. Рибку, наскільки я розумію, ви впіймали. Взяли даже рака. Отлично. Кажуть, на безрибі і рак риба. Тобто рибалка вдалася, ви задоволені нашими змаганнями? Да, да, очень. У малих куча емоцій, вони довольні. Тоді мені дуже цікаво, наприклад, от бачити серед своїх знайомих земляків і навіть людей, які приїжджають в столиці, да? І от почути людей, які це дивляться трішки, ну, збоку, да? Це взагалі набагато ти отримуєш якісь інші враження. Тому що наші місцеві хлопці та дівчатка чи дітки, вони вже звикли до цього місця, а ви приїхали, ви дивитеся з іншого боку. І зараз, коли ти чуєш таке враження, що люди, які приїхали в столиці, бачать отакий, таку атмосферу, це дуже гарно. Так що, Іра, не буду вам заважати, щиро дякую, що ви завітали до нас на дитячі змагання. В наступному році ми також очікуємо, дітки ваші підростуть. У них будуть гарні успіхи і все найкращого. Да. Бувайте. Спасибо взаємно. До побачення. До свидання. А ми відправляємося далі. Покажи. Покажи. З цим днем тебе вітаю, тому що ти сьогодні завітав на змагання, дитячі змагання. Дякую. Дякую. І тобі дякую ще раз. Скажи, будь ласка, а що ти робиш сьогодні на річці Синиця? Я сьогодні прийшов ловити рибу і дуже цьому радий. Дякую тобі. Скажи, будь ласка, ти сьогодні сам прийшов чи з папою? З папою. Папа тобі допомагає закидати вудку? Я вмію це сам. Молодець. А хто черв'ячки одягає, папа чи ти? Можна сказати, що і я, і папа. Тобто ти трішки передаєш свій досвід навіть папі. Угу. Молодець. А тобі довелося сьогодні щось піймати? Дві навіть. Чудово. Тобто змагання продовжується, у вас все дуже гарно. Діма, тоді хочу тобі побажати гарних успіхів тобі на змаганнях, щоб ти виграв гарного приза. І саме головне, що треба навчитися рибку не лише ловити, а відпускати. Я дуже радий вас бачити на цих змаганнях, адже я знаю на 100%, що ви сьогодні завітали не самі до нас на змагання. Ви сьогодні, мабуть, прийшли своєю внучкою. Так, я спостерігав за вами, я спостерігав, як ваша внучка одягала там черв'ячка чи то опариша. Я гадаю, що дідусь, мабуть, навчив якихось там хитрощів, наскільки я розумію. Адже хочу сказати глядачам, що Федір Васильович – це поважна людина, це людина з величезним рибацьким досвідом, який вміє ловити рибу, ну, відповідно, він дуже добре знає річку Синиця. І не лише з рибацьким, а з життєвським. Безумовно, безумовно, поправочка якраз в тему. Федір Васильович, скільки років ви провели своїх на річці? Самого дитинства. Федір Васильович, давайте відкриємо маленьку таємницю для наших глядачів. Адже тоді який досвід, скільки років вашого досвіду рибацького ви маєте за своїми плечима? Мабуть, вже 70 років. Ви чуєте, глядачі, 70 років. І останнє, скажіть, будь ласка, яке ваше враження про дитячі змагання? Це дуже хорошо, дуже правильно. Це великий вклад, ваш вклад в те, щоб прививати любов до природи, до річки, до рибалок. І взагалі, щоб діти вчилися берегти цю природу. Берегти, відноситься з нею так, як вона подобає цьому. Федір Васильович, щиро дякую вам, не буду вам заважати, продовжуйте риболовлю, ні хвоста, ні чешуї, і я гадаю, що ви займете призове місце, адже сьогодні ніхто без призів не залишиться. Найкращого вам. Дякую, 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 дякую. Шановні глядачі, зараз поряд біля мене стоїть мер нашого міста Віталій Петрович Довгополий, який повсякденно
а також, не змінюючи традиціям, завжди приходить до нас на дитячі змагання. Віталій Петрович, ви як мер нашого міста, я знаю, що доклали дуже багато зусиль для того, щоб у нас була громада рибалок міста Благовіщенська, для того, щоб кожен рік у нас проводилися дитячі змагання. І, до речі, сьогодні також завдяки вашій спонсорській допомозі від міста Благовіщенська ми маємо безліч гарних призів. Добрий ранок. Сьогодні традиційно проводимо змагання для діток по рибній ловлі. Хочу подякувати громаді рибалок міста Благовіщенське за організацію даного заходу. Хочу подякувати також телеканалу «Трофей» за щорічну підтримку, як і медійну, так і спонсорську. Хлопці завжди приїжджають до нас не з пустими руками. Всі дітки отримують подарунки, і з року в рік ці змагання вже настільки стали традиційними, що дітки, починаючи з весни, питають, а коли ж будуть змагання. Наша мета – залучити дітей до спілкування з природою, до бережного відношення до природи, а також хоч трошки відривати їх від гаджетів домашніх. Бо деякі дітки вже віртуально ловлять рибу і забули, що таке вудка в руках. Щиро вам вдячний, всього найкращого і не буду вас затримувати, так що продовжуйте слідкувати за нашими рибалками, а я відправляюсь подивитися, що наші діти наловили, якої рибки. Дякую вам. Найкращого вам. На превеликий жаль, змагання дитячі підійшли до завершення. Зараз ви бачите, в мене там за спиною дітки підходять до судейської колегії, зважують свою рибку. Дійсно, рибка є, рибку наловили. Бачили ми і плітку, і сомика бачили, окунів бачили, навіть раки є. Тобто, взагалі, все дуже чудово. І зараз ми підходимо до тієї хвилини, де буде нагородження, будуть вручатися призи від наших спонсорів і побачимо настрій цих дітей. І давайте подивимося, як це далі все буде проходити. Ну що, Максиме, змагання завершено, емоції були, просто мене перевершували. Да, слідкувати за цими дітками, ні, це живі, так, оце живі змагання. Дітей радість, діти отримали подарунки від телеканалу «Трофей». Звісно, це цукерки, шоколада трошки. Солодощі, так. Солодощі, так, побавили їх. Так що, будемо дякувати місту Благовіщенську. І з вами не прощаємось, тому що ми з Олегом зараз відправляємось на цю саму водойму. Спробах половити, а я не скажу, що, тому що це буде... Давайте спробах. Побачимо, чим це все закінчиться. Так, бувайте здорові, до нових зустрічей, а ми пішли зараз на риболовлю. На риболовлю.